Отныне каждая третья песня в украинском эфире будет на государственном языке. Парламент проголосовал за внесение изменений в закон о телевидении и радиовещании. По новым нормам не менее 35% от суточного эфира должны составлять украиноязычные песни. За проголосовало 268 депутатов. В українському радіоефірі кожна третя пісня буде українською мовою. Ми дійшли згоди про те, що не менше 60% в українському радіоефірі буде української мови. І всі ці ток-шоу, які там ведуться, ранкові і таке інше, будуть української мови. Ми дійшли згоди про те, що це буде вимірюватися двічі блоками по 7 годин. Ця квота має дотримуватися саме в день, що українська пісня не буде затиснута в ніч або в ті години, коли ніхто не слухає радіо. Фактично, це закон, який дає можливість сьогодні нам запустити не просто мову в радіоефір. Колеги, послухайте, ми з вами можемо запустити цілий пласт української культури. Цілий пласт української культури, коли пісні будуть замовлятися українським композиторам, українським поетам, коли їх будуть записувати українські виконавці на українських студіях. Давайте почнемо формувати українську культуру з цього закону. Дякую. – 268 за. Закон прийнятий. Вітаю. Вітаю наших друзів, які біля Верховної Ради нас підтримують. Вітаю всіх депутатів.